В очікуванні яскравих вражень та нових знайомств. У період великодніх свят сотні дітей з прифронтової зони Волноваського району завітали до Івано-Франківська. Мешкали гості в родинах прикарпатських школярів. Протягом 4 днів обмінювалися традиціями та святкували Христове Воскресіння, як це заведено у нас. Частинка дітей вже поїхала з родинами до сіл. Там є своя програма, своя специфіка, своя особливість. І я розумію, що традиції сільські. Вони значно цікавіші, аніж в місті. Діти вернуться із враженнями, з новими друзями, із розумінням того, що справді ми одна велика сім'я, одна велика родина. Діток зі сходу Франківськ приймав друге. Аби мандрівка містом донечанинам запам'яталась надовго, для них традиційно організували насичену культурну програму. Ми можемо передати їм свою культуру, поділитися з ними своїм досвідом. Я вже виступаю тут дуже багато, і для мене дуже приємно, що я можу щось зробити для них, тобто якось поєднати захід і схід України. Опісля волноваські діти поїхали до прийомних сімей. Останні таким обміном лише раді і вже встигли подружитися між собою. Вона зараз дуже скромно себе поводить, але мені здається, їй подобається Івано-Франківську. Вона вже вдруге бере участь у цьому обміні. Вона того року жила у Луцьку. І їй цікаво. Зустрівся з делегацією і міський голова Руслан Марцінків. Впевнений, наше місто сподобалось маленьким гостям. Тож додому вони повезуть найщиріші емоції та новий досвід. Дітки мають можливість приїхати на Великдень, мають можливість відпочити оздоровлення разом з нашими дітьми в таборі Лінниці, а також дуже часто колективи приїжджають до Івано-Франківська, також івано-франківські колективи вже побували і на відзначенні Дня міста Волноваха, і їздили до наших учасників бойових дій, хлопців, які там на передовій. До речі, такі обміни проводять у рамках співпраці Франківська з Волноваським районом. Тож вони вкотре доводять, для дружби не існує ані офіційних, ані умовних кордонів. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.